Доброго дня. 13.30 на каналі «Я Поділля». Випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Символічну зустріч на мосту через річку Збруч, яка раніше розділяла частини України, сьогодні влаштовують на межі Хмельницької та Тернопільської областей в Чемеровецькому районі, передає з місця події кореспондентка Суспільного Леся Боровець. Акція «Ланцюг єдності до Дня Соборності України» відбувається сьогодні на кордоні Тернопільської та Хмельницької областей. Цьогоріч місцем проведення обрали село Гусятин Чемеровецького району Хмельниччини та село Гусятин Гусятинського району Тернопільщини. Село розділені річкою Збруч. На ось о 13-й годині відбулося символічне воз'єднання. Наразі люди носять прапори, загалом зібралися близько 3 тисяч людей з різних районів, як Хмельницької, так і Тернопільської областей. Після воз'єднання процесія подалася до центру Тернопільського Гусятина на урочистості з нагоди 101-ї річниці Соборності України. Подробиці цієї події ми дізнаємося від Лесі Боровець у наших вечірніх випусках новин о 19-й та о 20.30. 600 школярів Хмельницького візьмуть участь в акції «Ланцюг єдності», присвяченій Дню Соборності України. Захід організовує молодіжна рада міста другий рік поспіль, каже її голова Анастасія Козак. Додає, учасники сформують дві колони і нестимуть державні прапори. Потім, взявшись за руки, сформують ланцюг єднання, символічно з'єднуючи два береги річки Південний Буг. Прапори будуть один довжиною 25 метрів, його внесуть з однієї сторони Бугу, інші прапори будуть роздільні, типу такі, які можна підняти вгору, їх буде 40 штук, їх несуть зі сторони молодіжного парку, внесення буде під виконання гімну України. Можна ось так красиво разом об'єднатися і, в принципі, згадати, чому ми беремося за руки, що символізує собою ланцюг єдності і безпосередньо, які події ми згадуємо. Ведучі будуть зачитувати текст універсалу, от, і безпосередньо така трішки історична довідка і символічна ланцюг єдності. Початок акції запланований на 14.30 біля мосту через річку Південний Буг у центрі Хмельницького. Четверо жителів Хмельниччини отримали нагороди та відзнаки з нагоди річниці Соборності України від президента Володимира Зеленського. Його наказ оприлюднений на сайті Офісу президента. Нагородили хмельничан за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток держави, вагомі трудові досягнення та багаторічну сумлінну працю. Орденом княгині Ольги 3-го ступені нагородили директорку Хмельницького підприємства МВК Людмилу Ворону. Почесні звання – заслужений вчитель України, учительці навчально-наукового комплексу номер 10 Оксані Юхімович, заслужений лікар України, начальнику відділу Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Лілії Демчук, заслужений працівник транспорту України, налагоджувальнику колійних машин та механізмів виробничого підрозділу Хмельницька дистанція колії регіональної філії Південно-Західна залізниця Василю Кушніренко. Працівники Старокостянтинівської райлікарні готують позов до суду. Вони вимагають відкликати рішення районної ради про призначення на посаду директора цього комунального некомерційного підприємства теперішню виконуючу обов'язки директора Олену Фурсову. Голова профспілкового комітету Юрій Сторожук розповідає, це призначення працівники лікарні вважають незаконним. За його словами, медики звернулися з заявою на гарячу урядову лінію та звертатимуться в ДБР і прокуратуру. Житель Старокостянтинова, голова громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий каже, директора мають призначати на прозорій конкурсній основі, для чого створили робочу групу з депутатів районної та міської рад, працівників лікарні і громадськості. Робоча група обиратиме з 6 кандидатів 3, які працюватимуть у конкурсній комісії. Зі слів Сергія Худого, 3 кандидатів на розгляд робочої групи подав колектив райлікарні, 3 – виконуюча обов'язки директора закладу Олена Фурсова. Кандидати на посаду директора наразі не визначені, каже Сергій Худий. Нагадаю, 31 грудня 2019 року більше півсотні медиків лікарні та жителів міста вийшли на мітинг з вимогою відкликати рішення райради про призначення виконуючої обов'язки директора Олени Фурсової. Акцію «Допоможемо птахам взимку» розпочали працівники Національного природного парку «Мале Полісся». Вони провели для 40 учнів Радощівської загальноосвітньої школи, де працює учнівське лісництво, майстер-клас з виготовлення годівниць. Школярі змайстрували, наповнили їжею та розвісили 10 годівниць. Куратор акції на Хмельниччині, фахівець з екологічної освіти парку Юрій Лукащук розповів, хоч зима є аномально тепла, птахам не вистачає їжі. За його словами, 90% синиць гинуть взимку від голоду. Акція має на меті допомогти птахам вижити та прищепити дітям і молоді дбайливе ставлення до природи. В планах на найближчі дні, каже Юрій Лукащук, відвідати і інші школи із Яславського і Славутського районів та разом із учнями змайструвати і розвісити до 30 годівниць.
Нагадаю, минулого року в щорічній акції взяли участь 136 учнів із 7 навчальних закладів, які виготовили і розвісили 42 годівнички. Всеукраїнську акцію «Допоможемо птахам взимку» ініціює Всеукраїнська екологічна ліга. У японській техніці в'язання створює ляльки хмельничанка Ірина Кучерява. Каже, вже 15 років робить іграшки в різних техніках. Починала займатися творчістю у відпустці по догляду за дитиною. Спочатку то були в'язані речі для рідних, потім бісерна флористика, квіти та дерева, згодом ляльки. Спробувала чимало технік. Над чим зараз працює майстриня, дізнавалася Леся Боровець. Для створення іграшок обов'язково має бути натхнення, інакше нічого не вийде, переконана майстриня Ірина Кучерява з Хмельницького. Каже, працює в багатьох техніках та щоразу освоює нові. Оці примітивні, які йдуть очі, крапинки, де нема обличчя. До речі, тильду не робила. Щось мені тильда теж не... Були іменно такі з великими ногами, руками. Перша лялька в мене вдома стоїть, далі пішло на замовлення, так. Перші вироби дарувала друзям, родичам, знайомим, творила на замовлення, обмінювалася з іншими майстринями. Ми обмінювались подарунками, в мене дуже багато з різних міст України є такі, що от я відправляю свою роботу, а людина там з якогось міста відправляє мені. В мене от в квартирі дуже багато таких виробів. Ну, багато що дарувалося. Нещодавно замовили в мене для двох хлопчиків, то в Америку поїхали. Дві іграшки. Це був лис і кіт. Синього кота один хлопчик захотів, другий захотів лиса. Шиті іграшки. Вони якісь великі? Невеличкі. Невеличкі, десь так на долоні розміром. Останнім часом Ірина почала працювати в техніці амігуромі. Це японське мистецтво в'язання на спицях або гачком маленьких м'яких звірят і людиноподібних істот. Каже, сподобалися нитки. От я йду в магазині, мені сподобалась нитка, колір. Я собі вже йду додому, в мене просто, я до 2 часов ночі, з 8 вечора я в'язала того зайця, наприклад. Бо мені треба його дов'язати сьогодні обов'язково. А на наступний день медвідь пішов. А потім залишилося ще трошки нитки. Мишу зв'яжу. Хендмейд – це хобі, а не спосіб заробітку, вважає Ірина Кучерява. Будь-яке хобі з тебе забирає гроші, тому що ти закупляєш купу, все тобі треба. Ти заходиш в магазин, всі дрібнички, от мені ця тканина потрібна, от мені ця нитка потрібна. Тобто ти часом бувають такі запой, коли ти от просто закупляєш. І це кожна рукодільниця вам скаже, кожна майстриня скаже, що ми не заробляємо на своїх виробах, ми більше витрачаємо. 7 років тому Ірина майже рік боролася з важкою хворобою. Каже, життя поділилося на до і після неї. Я переосмислила взагалі існування, людське існування. Коли раніше робота, дом, да, то зараз я думаю набагато глобальніше. Дивлюсь на світ, на людей. Тож те, що я для себе відкрила точно, що треба допомагати важкохворим людям, тому що це насправді рак, він дуже багато грошей з'їдає. Після хвороби Ірина почала подорожувати Європою та цікавитися всім новим. Я зараз дуже люблю відкривати якісь нові для себе види рукоділля. Тобто я не сижу на чомусь одному. Є, наприклад, я вчусь. Я то ліпила, то я там плела з бісера, то я шью. То от зараз в мене дуже таке велике бажання, я от почала в'язати ці амігурумі, я хочу зв'язати мініатюрну іграшку. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок нашого випуску я нагадую, що всі наші новини ви можете знайти в мережі YouTube, де розташовані і наші коментарі та наші репортажі, а також ви їх знайдете на нашому сайті та на нашій сторінці у Facebook. Побачимось.